down here. Доброго дня, колеги, доброго дня, дорогі українці. Дуже радий сьогодні вітати в Києві мого друга з Македонії, Бояра Госманя. Він приїхав сюди в статусі голови ОБСЄ, але умовно також він є міністром закордонних справ своєї країни, тому ми говорили сьогодні і про порядок денний ОБСЄ, і про двосторонні наші окремі питання. Ми вважаємо, що єдиний шлях врятувати ОБСЄ – це позбутися Росії в її складі. We will not and will not merely accept what is happening. Instead, we will engage and put the OSCE toolbox at disposal to actively seek a way to restore peace and full respect of our principles and commitments. Thank you very much. See you.